Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Сьогодні ми познайомимося з філософськими поглядами, уявленнями та вченням третього представника Мілецької школи давньогрецької філософії. Йдеться про Анаксимена, роки життя якого припадають на 588-525 до нашої ери. Автор твору про природу, Анаксимен прагнув звільнити наукову і філософську мову від міфології та соціоантропоморфізму. Як вчений, він був зосереджений на питаннях астрономії та метеорології. Онтологічні погляди Анаксимена були сфокусовані на тлумаченні анаксимандрівського апейрону. Анаксимен прагнув приземлити рівень філософського мислення свого вчителя. Анаксимен приймає в якості першооснови всього сущого без'якісну із чотирьох стихій повітря. Анаксимен називає повітря безмежним, подібно апейрону. Апейрон у Анаксимандра – вічне, рухливе начало, яке поєднує всі чотири стихії – землю, воду, повітря і вогонь. Апейрон у трактовці Анаксимена має спрощене як у генетичному, так і субстракційному значенні начало. Гносеологічні уявлення Анаксимена характеризуються тим, що він надає більшого значення емпіричній інформації щодо розкриття істини. У певному розумінні слова Анаксимен схилявся до того напряму в теорії пізнання, який в новий час отримав назву сенсуалізму. Сенсуалісти вважали, що істину повідомляють почуття, розум же нічого не додає у пошуках істини. Методологічні аспекти філософської спадщини Анаксимена простежуються у його з'ясуванні агрегатних станів повітря, яке, згущаючись, утворює хмари, потім воду, землю та каміння, а розріджуючись, перетворюється у вогонь. Тут помітна думка про перехід кількісних перетворень у якісні. Вчення Анаксимена про людину нам детально невідоме. Можна лише здогадуватись, що до людини він ставився як до природної істоти, субстратом якої є повітря. Повітря в тому числі й душа, оскільки повітря все осяжне. Погляди Анаксимена на суспільство та суспільний розвиток також нам невідомі. Залишається лише здогадуватись, що у політичному житті Анаксимен активної участі не брав. Можна думати, що суспільство, суспільне життя також детермінується повітрям. Адже не випадково інколи говорять,
що певні ідеї вітають у повітрі і приходять в голову тим, хто активно займається проблемами суспільно-історичного процесу. Аксіологічні орієнтири Анаксимена визначаються тим значенням, якого він надавав такому матеріальному явищу, як повітря. Модифікацією цієї матеріальної субстанції проголошується і Бог. Про праксіологічні позиції Анаксимена свідчать його наукові дослідження та відкриття в галузі метеорології та астрономії. Деякі його здогадки були досить вдалі. Град, наприклад, утворюється при замерзанні випадаючої води з хмар. Суміш води і повітря утворює сніг. У будь-якому випадку Анаксимен прагнув вирішувати на науковому рівні проблеми, які мали важливе сільськогосподарське значення. Мінливість погоди Анаксимен пов'язував з активністю сонця. Підводячи короткі підсумки повідомленню про Анаксимена, підкреслимо наступне. Головний творчий здобуток Анаксимена полягає у наданні повітрю субстанційної ваги, яке він розглядував в якості моністичного начала. Що породжує плюралізм форм, методів, засобів, встановлення і розвитку безмежної кількості предметів, явищ і процесів. Повітря безумовно є складовою будь-яких предметів, явищ і процесів. І Анаксимен мав рацію розглядати його в якості першооснови та рушійної сили становлення і розвитку всього сущого. Дякую за увагу. На все добре.